Вітаю! Ви на каналі Still Time. Сьогодні розглянемо хронограф від старої швейцарської компанії Edox. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відеооглядів цікавих годинників. Модель відноситься до колекції CO1. В годиннику цікавий циферблат коричневого відтінку. Як і в інших моделях цієї серії, годинна індикація у вигляді великих міток. Ті, що кратні трьом, мають чотирикутну форму. Одна година виділена великою арабською цифрою. Інші індекси у вигляді кружечків. Кожен індекс має золотисті края з білим люмінесцентним покриттям суперлюмінова X1 посередині. Подивимось в темряві. Секундна стрілка годинника знаходиться біля 3 годин. Інші додаткові циферблати виділені рамкою і мають іншу функцію – це лічильники хронографа. Запустити хронограф треба, натиснувши верхню кнопку. З якою силою натиснути, нічого не відбудеться. Справа в тому, що в годиннику водозахист 100 атмосфер, а такий рівень не допускає наявність звичайних кнопок хронографа. Тому тут вони загвинчуються. Циферблат біля 9 годин – це лічильник хвилин, а біля 6 – годин хронографа. Зупинити та скинути дані хронографа треба таким самим чином. На циферблаті біля 4 годин знаходиться вікно з індикацією дати. Логотип традиційно під індексом 12 годин. Трохи нижче – рівень водозахисту – 1000 метрів або 3300 футів. Біля 6 годин – напис «Swiss Made». Забезпечує роботу годинника кварцовий калібр Edox 102 на базі Ronda 5030. Циферблат захищає товсте сапфірове скло, що стійке до появи подряпин. Товщина скла – 3 мм. Керамічний односпрямований безель з хвилинною шкалою та чотирма золотистими гвинтами. Корпус титановий з PVD покриттям. Присутній гелієвий клапан. Ключик загвинчується, так само як і кнопки. Діаметр 45 мм, а товщина 15,5 мм. Не дивлячись на такі недитячі габарити, вага годинника 130 грам. Комплектується каучуковим ремінцем з застібкою типу метелик. На задній кришці гвинт швидкісного катеру. Ціна 1560 євро. Посилання лишаю в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!